Навіть небо плаче у цей день, Мукачево уже лобі, адже вже вкотре потрібно прощатися з героєм, мужнім та сильним воїном Михайлом Бізілею. Віддають шану востаннє захиснику України у монастирі на Червоній горі. Просять Бога, аби душа Михайла знайшла спокій на небесах. Схиляють голови, а на очах блищать сльози, адже всі тут присутні вже ніколи не побачать усміхненого обличчя Михайла. Сьогодні у храмі посилають молитви до Господа та дякують герою за мирне небо, родина, друзі, колеги та побратими. Сотні людей, всі ті, хто знав загиблого. Михайло Бізілля віддав життя за рідну землю 2 вересня 2022 року, захищаючи батьківщину від безжального ворога. Військовий служив солдатом у 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. Був сміливим та відчайдушним. Потом і кров'ю виборював свободу та незалежність рідної України. Сильний, хоробрий, мужній та позитивний. Саме таким запам'ятають Михайла побратими. Сьогодні востаннє схиляють голови. Війна забирає найкращих, мужніх та відчайдушних синів України. Проте вони знали, за що боролися – за батьківщину, за дім своїх батьків та дітей. Вони обов'язково побачать нашу перемогу, проте вже з неба. Адже стануть ангелами і берегтимуть нас згори. Щиро співчуваємо родині та близьким героя. Вічна пам'ять та слава захисникам України. Герої не вмирають. Смуток та сльози відчаю. Сьогодні Мукачево вкотре прощалося з героєм, який виборював мирне та світле майбутнє для нашої батьківщини. 35-річний мукачевець Євген Левдіков пішов на фронт для того, щоб мужньо захищати нас від ворожої кулі та загинув за волю України у молодому віці. Боляче усвідомлювати, що тепер славний герой буде захищати нас на небесах. Левдіков Євген Константинович народився 6 вересня 1986 року, був старшим солдатом 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Загинув, захищаючи Україну та всіх нас від російського окупанта 31 серпня 2022 року. Молимося, аби Бог прийняв його душу. Чин похорону та прощання з полеглим героєм відбувся у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Віддати шану та попрощатися прийшли рідні, друзі та побратими. Євген був відповідальним та наполегливим військовослужбовцем. Як і всі, ми прагнув одного – перемоги та мирного неба над головою. Він є справжнім героєм, який ціною власного життя подарував нам право на сьогодні та надію на завтра. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким людям. Щодня наші військові мужньо боронять державу від ворога, віддаючи найдорожче – своє життя. Пам'ять про кожного житиме вічно у наших душах та серцях, адже герої не вмирають.